Буковина продовжує втрачати своїх синів, які ціною власного життя виборювали свободу та незалежність України в запеклих боях проти російських окупантів. У важкому протистоянні з ворогом загинув воїн з Чернівців військової частини А-2582, головний сержант Олександр Кулганов. А жителів села Горбова сколихнула трагічна звістка про втрату їхнього односельця. Відомо, що 24-річний Іван Заєць, старший лейтенант-розвідник, загинув на Харківщині. Схиляємо голову в глибокій скорботі за полеглими воїнами.